Каштанова алея на Казбеті таки стала оазою. Там уже завершили всі роботи. Тепер замість стихійної парковки – зелена зона європейського зразка. З квітниками та лавками для відпочивальників. Це озеленення магазин навпроти провів власним коштом, але тільки після низки протестів активістів. А в мерії, нагадаю, це облаштування Каштанової алеї взагалі назвали самовільним, бо в керівництві магазину немає на це жодних дозволів. Тому на нього вже склали протокол про адмінправопорушення. Ми будемо за ними вести догляд, організуємо тут полив. Скоріш за все, навіть автоматична система поливу тут буде встановлена. Ми хочемо, а по поводу охорони лавочок, квітників, то цим буде займатися охорона магазину.